На календарі 13 липня, понеділок, сонце зійшло о 5 годині 9 хвилин, захід о 20 годині 44 хвилини, тривалість дня 15 годин 35 хвилин, місяць у близнятах, йде 27-ма місячна доба. Сьогодні імени відзначають Андрій, Матвій, Пилип. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народним календарем цього дня вшановують пастухів і тварин. Щаслива та хата, де худоби багато. В народі кажуть, погане літо буває, коли сонця немає. Літо збирає, а зима поїдає. А зараз якою буде погода 13 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ранок та день будуть ясними, а ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36,5 градусів тепла була зафіксована у 1951 році, а мінімальна 13,5 градусів тепла у 1945 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 13 липня? Овни – сприятливий день для колективних заходів, фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі. Настає прекрасний час для роздумів про перехід до нового роду діяльності. Ймовірна несподівана звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Намагайтеся проявити мудрість та витримку. Тельці – день пробудження внутрішніх сил. Можливо, вас чекає захоплююча подорож або несподіване знайомство, яке запам'ятається надовго і принесе масу приємних відчуттів. Можете не турбуватися ні про що, так як все закінчиться благополучно. Близнюки. День активного відпочинку та пробудження внутрішніх духовних сил. Може статися так, що сьогодні вас чекає захоплююча подорож, яка назавжди залишиться в вашій пам'яті. Раки. Цей день може бути відзначений підвищенням вашого творчого потенціалу. Ви можете відчути потребу висловити свої думки та почуття. Усамітнення, до якого ви схильні, сприяє цьому. Незвичайне сприйняття світу посилиться оптимістичним настроєм. Леви. Зверніть увагу на своє здоров'я. Через різке зниження життєвого потенціалу вкрай небажані фізичні перенапруження або дії, пов'язані з ризиком. Сприятливий час для усамітнення, філософських міркувань, роздумів про перехід до нового роду діяльності. Діви. Сьогодні ви зможете з неймовірною легкістю отримати те, що раніше здавалося недоступним. Не виключено, що велику фінансову підтримку ви отримаєте від батьків. Зірки рекомендують розумно перегрупувати сили, щоб довести до кінця раніше розпочату справу. Терези. День пробудження внутрішніх духовних сил, початку нових справ, завершення роботи, ремонту або благоустрою квартири. Хороший день для колективної роботи, спільних заходів, активного відпочинку. Прислухайтеся до порад друзів. Їх судження будуть вірними та точними. Скорпіони. Спокійний день, ніяких серйозних проблем не передбачається, але потрібно діяти обдумано. Не варто робити важливих необоротних вчинків, проявіть стриманість та терпіння. Стрільці. День активного відпочинку та пробудження внутрішніх духовних сил. Можете не турбуватися ні про що, так як Венера на вашому боці. Всі пригоди, швидше за все, закінчаться благополучно. Козероги. Життєвий потенціал починає поступово знижуватися. Не виключено, що будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас. Ймовірні складнощі в особистому житті, прагнення до стриманості в значній мірі, пригнічує відчуття ніжності до близької людини або родичів. Водолії. Цей день символізує захист інтересів, вибір і досягнення мети. Ваш внутрішній світ може прийти в протиріччя з об'єктивною реальністю. Як ніколи раніше, вам слід проявити терпіння та витримку. Риби. Ймовірні ускладнення з законом, отримання брехливої інформації, проблеми в сім'ї і на роботі, нещасні випадки. Крім того, таємні перешкоди значно ускладнять життя риб. Тримайте в порядку документи, не піддавайтеся ілюзіям, будьте обережні на дорогах, не довіряйте своїм почуттям. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!